Слова і біль, матерія жива, в ній сховані великі таємниці, вогонь із глини творить і дива, і горщики, і цеглу на в'язниці. Засукуй рукави, суши, вимочуй, живими пальцями байдужість виминай, і ти побачиш, як скрисають очі, неопалимі, наче купина. Якщо тобі забракне сил у герці, якщо талант закусень продаси, то попечуть на глечик твоє серце пекучі очі вбитої краси.